Всім доброго вечора. Дякую, що ви прийшли на місяць авторських читань у Львові. І хочу представити вам сьогоднішнього гостя Хесуса Руїса Монтільо, іспанського автора, який народжений у портовому місті та столиці автономії спільноти Кантарія Сантандер. Автора, який є і письменником, і репортером. З 1992 року цей автор працює у виданні «Ель Паїс» і є редактором відділу «Культура». І, окрім того, він автор 4 романів, есе та інших творів, інших текстів. І я б хотіла почати розмову, власне, з оцього відчуття мови, про яке сьогодні Хесус Руїс Монтільо прочитає нам також текст, про досвід цього письма репортерського і тексту художнього. Багато в чому письмо репортерське і взагалі робота журналіста, вона вимагає дуже великої динаміки, в той час як письмо художнє більше зосереджує. І моє запитання полягає в тому, як ви балансуєте між цими двома площинами? Buenas tardes, muchas gracias por la invitación y feliz de estar aquí en esta ciudad maravillosa. Добрий вечір, дуже дякую за запрошення, я дуже радий, дуже щасливий знаходитися тут, в цьому чудовому місці. Bueno, para mí no hay diferencia apenas entre el periodismo y la literatura. Muchas veces cuando me dicen escritor y periodista me molesta porque creo que es redundante. Я вважаю, що немає великої різниці між журналістським текстом і літературним. І коли мені кажуть, що літератор і журналісти різні речі, це не трудно, це мені заважає. Я вважаю, що це є зайве. Contamos historias. Ми розповідаємо певні речі. En el periodismo tenemos la suerte de que al ser una cosa muy dinámica, los argumentos nos vienen dados. Журналісти, ми маємо таке щастя робити динамічні репортажі про те, що відбувається, те, що нам життя приносить. Y hay que darle, en mi caso, yo soy partidario de darle una forma muy literaria. А в моєму випадку я також є прихильником того, щоб дати цим репортажам літературну форму. Y en la novela simplemente tenemos que, bueno, inventar quizá o dar pie a la fantasía para inventar un argumento, pero darle una agilidad de escritura que tiene mucho que ver con el periodismo. Ну, а в літературному жанрі, звичайно, що ми повинні працювати над тим, тобто ми працюємо над тим, що які ідеї нам приходять в голову, тобто і на основі цих ідей ми створюємо певний сюжет, який після того, звичайно ж, я також поєдную з журналістським текстом. El periodismo también me da para las novelas la necesidad de investigar las cosas que escribo. Журналістика мені також дає для моїх романів певні сюжети про ті речі, які я пишу. Porque tanto como el periodismo como en la novela, mi motor es la curiosidad y el querer aprender cosas. Тому що як в журналістиці, так само і в літературній діяльності двигуном для мене є оце зацікавленість в тому, як відбуваються речі в світі, в житті. Cuando escribo una novela, no escribo para dejar patente mi visión, mi opinión de las cosas, sino para aprender sobre ciertas cosas. Коли я пишу якийсь роман, то я не пишу про те, щоб показати, як я бачу певні речі. Я пишу про те, тому що я хочу навчитися бачити певні речі. Y una vez aprendido, compartir. І, звичайно, коли я це врешті-решт навчуся цьому, я хочу поділитися цим з іншими. І все ж таки, що було перше? Був текст журналістський, була журналістика чи було письмо художнє? Що було перше? No, yo aprendí entrené de niño haciendo literatura, cuentos, poesías. Я ще з малку, в моєму випадку, я з малку вже писав літературні тексти, вірші, якісь самооповідання. La poesía es una motivación para escribir.
Що поезія – це якраз одна мотивація для того, щоб починати писати. A mis alumnos de periodismo yo les obligo y les digo que condición indispensable para ejercer el periodismo es leer poesía. Тому коли я своїм студентам, які вчаться на журналістиці, завжди їх зобов'язую читати побільше і потім писати все-таки віршові тексти. ¿Por qué? Porque en la poesía desnudamos el lenguaje. Тому що в поезії ми ніби роздягаємо мову. Y en el periodismo tenemos que desnudar los mensajes que con malas intenciones А в журналістиці ми повинні роздягти оці повідомлення, які скажімо так, з певними негативними намаганнями tratan de imponernos los políticos, los empresarios, los poderosos para disfrazar la realidad. хочуть дати нам політики чи якісь там певні підприємці для того, щоб кимось прикрасити дійсність. Cuando en un parte de guerra Коли в певному повідомленні військовому los militares bombardean una ciudad військові бомбардують якесь місто, y aparte de decir los objetivos han sido alcanzados і замість того, щоб сказати, і говорять, що мета була досягнута, y se han producido bajas colaterales, і також відбулися певні якісь жертви не військові, nosotros los periodistas tenemos la obligación de decir а ми, журналісти, мусимо сказати, що las ciudades han sido destruidas міста були знищені, y ha habido 500 muertos. і було 500 померлих, загиблих. Solo esa verdad del lenguaje І якраз ця правда мови, la encontramos de manera radical en la poesía. якраз цю правду мови ми знаходимо радикальним чином в поезії. Якщо говорити про це відчуття мови, про яке ви так само написали великий текст «Чому я пишу», ви наводите різні думки багатьох авторів, але в тому числі і певні свої рефлексії. І ви говорите, що слово – це вода, а кожна історія – це річка. І що письменник – це той, хто управляє течією, а не проти течією. І моє питання, як ви відчуваєте себе в цій воді? A veces a punto de ahogarme, Інколи я майже топлюся в тому дні, y a veces flotando, а інколи я плаваю в ній. o sea, a veces nadando con esfuerzo Інколи плаваю, роблячи певні зусилля, y a veces disfrutando tremendamente del placer, como dejándome llevar por la corriente. а інколи я тісую величезну насолоду і даю, щоб вода мене несла. Дозволяю, щоб вода мене несла. Дякую. І зараз я б хотіла також вас попросити прочитати уривок з тексту блогу, тому що він багато пояснює цих моментів, про які ви говорите. Не обов'язково весь, але те, що ви вважаєте за потрібне. Perfecto. Bueno, voy a explicar también antes que esta pieza la hicimos en una publicación de España que se llama El País Semanal. Я хочу сказати перед тим, що ця стаття з'явилася в додатку до газети «El País», який називається «El País Semanal», que fue algo que se me ocurrió a mí en complicidad con un jefe que admitía este tipo de locuras. Тому що так якраз ця ідея мені прийшла в голову, коли я спілкувався з керівником відділу, який якраз дозволяв такі всякі вольності журналістські. Preguntar a 30 autores de todo el mundo por qué escriben. Sencillamente eso. Питати 30 авторів різних світу, чому вони пишуть, ну, це трошки така дивна річ. Ya tenía un poco de... ya dio mucho trabajo, pero dio muy buen resultado. Так, це було багато роботи, але мені здається, що результат вийшов хороший. Ahí va el texto. А зараз Parte del texto. частина тексту. Para no aburrirles. En el principio fue el verbo. Así lo recoge San Juan en su Evangelio. La palabra que conforma el mundo, el nombre que lo explica todo.
Puede que no fuera tal, puede que antes del verbo existieran cielos, mares, noche, día, estrellas, firmamento. Pero si nadie sabía cómo nombrarlos, no eran nada, absolutamente nada. Así que al principio fue el verbo, como bien dejó escrito San Juan. Y a ese verbo bíblico le siguió la épica de Homero, la duda de los filósofos, la intemperie y el poder de los dioses, el amor y la guerra que nos relata la Ilíada, y después el delirio del Quijote, y luego la soledad de Macondo. Puede que después de episodios narrados como aquellos no hiciera falta nada más, pero a los clásicos que montaron todos los cimientos del templo siguieron más generaciones, el eslabón en la cadena ininterrumpida de la tradición de la que alerta Enrique Vilamatas, algunas nuevas preguntas para cada era, nuevos problemas y por tanto conceptos nuevos, palabras nuevas. Detrás de su registro se escondía un escritor. ¿Por qué? ¿Por qué escribir? ¿Para qué nombrar? ¿Para qué contar? Para entender, para amar y que te amen, para saber, para conocer, por miedo, por necesidad, por dinero, para sobrevivir, porque no todo el mundo sabe bailar el tango ni jugar bien al fútbol, por costumbre, para matar la costumbre, por vivir otras vidas y revivir las propias, por dar testimonio, porque no se sabe bien escribir, confiesa John Banville, porque leyeron, padecieron y miraron cara a cara la muerte, porque el verbo provoca desasosiego en Nélida Piñón, porque no se elige como un amor, añade Amelino Tom. ¿Ahí va bien? Sí. Vale. Por ser el masoquista que uno lleva dentro, aduce Wole Soyinka, por los arroyos y los torrentes de los libros leídos, cuenta Fernando Iwasaki, como forma de existencia, según Elvira Lindo, una manera de vivir, que dice Vargas Llosa, parafraseando a Flaubert, para sentirse vivo y muerto, proclama Fernando Royuela, igual que uno respira, suelta entre interrogaciones Carlos Fuentes, o para sobrevivir a ese fin, a la necesaria muerte que me nombra cada día, testimoniaba Jorge Semprún. La escritura es dolor y placer, como el cuento, como la retórica aristotélica, se arma, se aprende, principio y fin. Antes que nada vino el verbo, lo deja claro San Juan, también lo sabía Kafka, pero el escritor checo pregunta, ¿y al final? Quizás silencio, como interpreta de su obra George Steiner, con buen tino, oliéndose el apocalipsis de la destrucción europea. Como testimonio también se mete uno entre papeles, por el mismo motivo que Ana Frank comenzó a organizar su diario, o que la poeta rusa Anna Akhmatova, cuando se pasó 17 meses en las filas de las cárceles de Leningrado para ver a su hijo, respondió a una mujer que la reconoció y le preguntó si podría describir aquello, que sí, que lo haría. Entonces, dice Ana en Requiem, una especie de sonrisa se deslizó por lo que alguna vez había sido su rostro. Eso fue suficiente motivo, la emoción de la verdad, la justicia de dejar constancia, para que otros quizás lo apliquen a su presente, para que no se vuelva a repetir. Pero Anna Akhmatova confesó además que escribía por sentir un vínculo con el tiempo. También lo hizo por amor, por miedo al amor, por desgarro, en honor a las musas, como Shakespeare, ese goloso de las palabras, a juicio de Steiner, en sus sonetos. Mi musa por educación se muerde la lengua y calla mientras se compilan elogios que te visten de oropeles y frases que las otras musas liman. Una pieza que acaba con toda una declaración de intenciones y una respuesta al gran asunto de la escritura. Si a otros por sus dichos los respetas, a mí por lo que pienso, que es mi letra. Al principio fue el verbo, pero Shakespeare o Cervantes lo enaltecieron, lo igualaron a medida de Dios. ¿Por qué exploraron? Porque exploraron todos los delirios y las pasiones de sus criaturas. ¿Por qué escribir? Para emularlo, sin más, podría ser. Para parecerme a Espronceda, como suelta Caballero Bonal. Escribir porque se medita, como Descartes, como Chesterton, cuya obra nos envuelve en una paradoja sin fin. Para adentrarse en los laberintos y no necesariamente querer salir de ellos, como Borges. Porque estamos aquí, pero querríamos estar allí, dice Antonio Tabucchi. Por emular la infancia, cuando la niña Almudena Grande se enmendaba la plana a los finales
que no le gustaban por volver a inventar historias de indios, vaqueros y pitufos, dice David Safier, porque a la hora de hacerlo, disfrutar es una palabra que se queda corta, confiesa Ken Follett. Para fijar la memoria, una forma de hacer surgir los recuerdos y las imágenes, cuenta Álvaro Pombo. Para volver a vidas anteriores, a las lecturas y tumbos que cada uno lleva en la mochila, según Arturo Pérez Reverte. Como vicio solitario, describe Héctor Abad Spacio-Lince, porque uno no se encuentra bien, asegura Juan José Millás, por afición o por aflicción, que dice Gonzalo Hidalgo Bayal, o porque le gustaban las redacciones en el colegio, como descubrió Antonio Muñoz Molina, y hasta hoy. La palabra es agua y cada historia el río que las lleva. El escritor es quien domina la corriente, como hicieron Dostoyevsky, Balzac, Galdós, Clarín, Dickens, Flaubert, Tolstoy, que siguió la estela épica de Homero como nadie, o contracorriente, como luego vinieron a hacerlo Marcel Proust, James Joyce, Valle Inclán. Sin duda hay que enfrentarse a ello, como dice Josep Pla en su diccionario de literatura, con temperamento, o con el empeño de conocerse a la manera de Montaigne y los grandes memorialistas posteriores al siglo XVIII, entre la verdad y la exageración, pero con talento, como Casanova. El juego, la tortura de la palabra, también es lícita, pero eso es más cometido de los poetas, como admitía Jaime Gil de Viedma. Para él, escribir era erosionar el idioma en la forma que el idioma lo admite, es decir, maltratar el verbo, fustigarlo, estrangularlo, pero para resucitarlo después, como el Evangelio. A lo largo de la historia el escritor ha visto crecer Babel y ha contribuido a entenderlo. Pero hubo también un tiempo en el siglo XX que lo aniquiló, que se arrojó al apocalipsis con la Segunda Guerra Mundial. Disfrutemos en nuestra nueva era. Todos los motivos, todas las respuestas que se les ocurran a quienes deben contar nuestra historia son válidas. Дякую дуже. Якщо, йдучи від цієї теми відчуття мови ближче до тематики, яку ви порушуєте у своїх текстах, то я б хотіла звернутися до того, у своїх романах ви робите певний такий огляд минулого Іспанії, але також рефлектуєте на тему болючої сучасності. І моє запитання полягає в тому, чому для вас важливий цей погляд у минуле. Somos hijos del pasado y obviamente quien lo ignora está condenado a repetirlo. Ми минулого, і тому кожен приречений, щоб повторювати це. Esto estaría muy bien si el pasado fuera feliz. Було б добре, щоб без минулого ми були щасливими. Pero si es trágico, es absurdo, es de idiotas. Але це трагічно, це абсурдно, це просто по-ідіотськи. Pero resulta que nosotros nos empeñamos bastante con renovado esfuerzo en repetir la parte oscura del pasado. Але тобто дійсність є такою, що ми дуже великі прикладаємо зусилля для того, щоб якимось чином вивчити темне лице минулого, темну частину минулого. Explorar el pasado para entender el presente. Тому що через минуле ми розуміємо теперішнє. Para alertar sobre el futuro. Щоб говорити про майбутнє. Y para que, bueno, podamos ser capaces, como seres humanos, de construir lo bello y apartar el espanto, el horror. Тому що, щоб ми були здатними будувати світле майбутнє і відсторонювати від себе жах і чорноту минулого. Якщо говорити саме про історію Іспанії, тобто це дуже така теж контроверсійна тема, і яка є певні больові точки, які актуальні, які можливі зараз. Чи це теж вас хвилює? І це ви пишете у тексті? Escribo todo el rato sobre eso, sí. Я постійно пишу про це.
porque nuestro pasado yo creo que ha sido superado, Тому що я думаю, що наше минуле було вже подолане, pero en muchos aspectos no ha sido resuelto con justicia. було подолане, але в багатьох аспектах ще поки що справедливо не є вирішеним. Todavía tenemos deudas con el pasado, simbólicas, Ми маємо багато символічних боргів з минулим. pero tenemos que resolverlas de una vez para poder mirar al futuro con más limpieza. Тому ми повинні врешті-решт їх всіх вирішити, тому що ми хочемо для того, щоб ми дивилися в майбутнє з чистим поглядом. He abordado el siglo XX en una trilogía. Я в 20 столітті написав трилогію. Empieza en 1893 en mi ciudad, en Santander. 93. Починається в 1893 році в моєму місті Сантандері Y acaba en los tiempos recientes, і закінчується от зараз в даний час, cuando somos un país libre, democrático, коли ми вже є вільною і демократичною країною, donde el progreso ha demostrado su fruto. де прогрес вже показав, чого він вартий. Lo he hecho a través de 3 novelas muy dolorosas, pero con mucha luz también. І я це зробив через 3 таких романи дуже болючих, але в яких є дуже багато світла. La última aborda la transición española Останній якраз охоплює період, перехідний період Іспанії y la presente reforma o puesta a punto de esa transición que estamos viviendo en estos momentos. І якраз сучасну реформу цього перехідного періоду, в який ми зараз живемо. Es una novela con 2 planos, un pasado de hace 40 años, muy reciente, y un presente muy caliente, muy ardoroso que estamos viviendo. Це якраз роман, який має такі дві площини, минуле, дуже таке недавнє, тобто 40-річної давності, і сучасність, яка є дуже такою гарячою, яку ми зараз переживаємо. Hemos resuelto muchas cosas y las hemos resuelto bien. Ми вирішили залагодити багато речей, і це зробили ми добре. Pero hemos dejado atrás algunas oscuridades que tenemos que intentar resolver. Але ми все-таки залишили ніби так недоторканими багато темних площин, які ми повинні все-таки повернутися до них і вирішити їх. Una es una demasiado benevolente visión de la corrupción. І одна з них це якраз таке дуже ліберальне ставлення до корупції. Hoy yo creo que en eso ya hemos aprendido a ser mucho más categóricos, beligerantes y duros. Сьогодні ми вже, я вважаю, що ми вже починаємо вчитися робити це більш категорично, більш твердо, тобто боротьбу з цим злом. Quien quiera robar en el futuro se lo tendrá que pensar 3 o 4 veces. Звичайно, для того, щоб в нас було якесь більш-менш майбутнє, ми повинні над цим думати. Не раз, а 3 або 4 рази. Antes no se lo pensaba ni una. Раніше ми взагалі про це не думали. Antes iban simplemente a robar. Раніше просто йшли і крали. También hemos sido demasiado poco generosos con los vencidos de la guerra civil. Також ми не були занадто толерантними до тих, хто програв. Vencidos, тих, що derrotados. програли в громадянській війні в Іспанії. Ellos fueron muy generosos para que la democracia triunfara en España. Вони були дуже справедливими стосовно того, щоб все-таки демократія, вони, ті переможені, були дуже справедливими і дуже щирими стосовно того, щоб перемогла демократія в Іспанії. No pidieron cuentas de los crímenes. Вони не вимагали якихось там, скажімо так, покарати злочини, які були здійснені в ті часи. Y los vencidos quisieron mirar hacia al futuro más que al pasado. І оці переможені, вони все-таки, скажімо так, націлили суспільство на майбутнє більше, ніж на минуле. Por eso cuando se les pone alguna traba para buscar a sus muertos en las cunetas, deberíamos ser mucho más generosos y entender y darles todos los medios para que lo hagan sin ninguna traba.
І от в даний час, коли дуже часто вони, шукаючи своїх родичів загиблих, і їм робляться певні перешкоди в цьому, то, звичайно, ми повинні боротися з цим злом і робити все можливе для того, щоб вони знаходили своїх родичів загиблих в тій війні. Porque si no nos iba a costar más seguir adelante con ese peso Тому simbólico. що ми не зможемо тоді далі розвиватися, маючи той тягар, несучи цей тягар моральний, символічний. Son deudas de la transición, la generosidad con los vencidos, la corrupción. І це якраз і ті борги перехідного періоду. Тобто борги стосовно тих, що стосовно переможень, стосовно корупції. La impunidad en los abusos que ha cometido la Iglesia Católica. Ну, також, звичайно, і треба розбиратися з тим всім злом, яке також зробила католицька церква в свій час. Todo esto hay que ponerlo sobre la mesa para resolverlo de una vez. Все це треба покласти на стіл і вирішити ці проблеми. Дякую. Ми якраз теж неодноразово тут говорили про те, як репортаж і текст, в принципі, літературний теж може допомогти при осмисленні цієї історії. Sí, es obligatorio. І скажіть, будь ласка, як в Іспанії з цим, чи насправді ці теми, про які ви говорите, так само болючі теми сучасності, чи вони активно проговорюються в репортажі, чи це радше винятком, чи ваші тексти радше винятком? No, se discuten bastante en el periodismo. Ні, вони, звичайно, обговорюються в журналістиці. Ahora están en todos los periódicos y en todos los debates. Все це зараз є в газетах, все це є в дебатах. Y sobre todo, donde deben, o sea, los debates se plantean para que luego en la sociedad cale, y en la sociedad todos estos temas van calando y se quieren, y hay un impulso social que los quiere resolver. Ці дебати якраз слугують для того, щоб суспільство прислухалося до цього, і щоб потім суспільство робило певні кроки для того, щоб вирішити ці проблеми. Nuestro deber es mantener esos debates ahí para que no se apague ese impulso social. Треба якраз і підтримувати їх на певному рівні для того, щоб цей імпульс соціальний, щоб він не затухав. Скажіть, як от ситуація ця історична перспектива впливає на вас як особистість, і чи це впливає на вашу ідентичність? Тобто, чи ви ідентифікуєте себе в першу чергу як іспанець, чи є це більше теж регіональна ідентичність? Bien, en esas novelas que he comentado, las tres novelas de la trilogía del siglo XX, У всіх новелах, про які я говорив, ці три новели ХХ століття, три романи. es un intento de explorar la identidad individual y colectiva. Це якраз це намагання вивчити мою ідентичність індивідуальну, а також ідентичність колективну. Están radicadas las novelas en lugares, es mi tierra, es Santander, Cantabria. Всі ці романи присвячені моїй землі, Кантабрії, місту Сантандеру, pero como un territorio literario que tiene vocación universal, no local. Але це така літературна територія, яка має розміщення не локальне, а універсальне, тобто світове. Como todo el mundo ha hecho, las novelas tienen que ocurrir en un lugar. Та і всі робили, що в романах, звичайно, події мають відбуватися в певному місці, але... Pero ese lugar debe ser una especie de resumen del universo. Але це місце це має бути ніби таким як об'єднанням світовим, тобто універсальним. Si no fracasan. В іншому випадку вони зазнають невдачі. Тоді хотіла теж звернутися ще до цієї теми локальної. Ви народилися у місті на півночі Іспанії, зараз, мабуть, проживаєте в столиці. Чи оце географічне розташування, чи воно для вас важливе для писання, як для репортера? Bueno, como periodista precisamente no, como novelista sí. Ну, як для журналіста не дуже, а як для літератора так.
Como reportero, yo busco una visión, busco un constante movimiento y una constante visión global. Як журналіст я постійно шукаю якісь постійні рухи, постійне глобальне бачення. No puede ser un periodista que escribe en español en el siglo XXI no puede tener una visión local. Журналіст, який пише в Іспанії в 21 столітті, не може бачити якогось локального, не мати локального бачення. Ni siquiera nacional. Не мусить мати якесь національне, як мінімум, бачення. Nosotros no somos periodistas españoles. Ми не є іспанськими журналістами. Somos periodistas en español. Ми є журналістами, які пишуть на іспанській мові. Nos importa lo mismo alguien de Cuenca, Нас так цікавить якась людина, наприклад, з міста Куенки de Sevilla, або з Севільї, pero también de Guanajuato, de Bogotá, de або Buenos Aires. з Буенос-Айреса, Боготи, Гуанахуато. Ese es el privilegio de tener una lengua que hablan 500 millones de personas y esa es la responsabilidad. Це є дуже великий привілей мати таку мову, говорити на тій мові, на якій говорить 500 мільйонів людей, але це також величезна відповідальність. Чи важливі для вас мандри, як для репортера? Тобто, чи потрібно вам перебувати в дорозі для того, аби писати? Es fundamental. Це дуже важливо. Es más, en este mundo donde las nuevas generaciones, yo que enseño a las nuevas generaciones, de lo que adolecen quizás es de un demasiado preocupante enganche a las pantallas. І навіть кажучи про нові, скажімо, генерації молоді, які постійно прикуті до екранів, які абсолютно не перебувають в русі. La pantalla no es un fin. Але екран це не є мета, це не є кінець El також. fin es la calle, es la carretera, es la tierra, Мета це є вулиця, це є шосейна дорога, це є земля. es la gente que habita los lugares, Це є люди, які живуть в різних місцях. lo otro es virtual, no es real. La pantalla es virtual, no es І real, воно не є реальним, тому що екран це є віртуальна дійсність, а не реальна. es un peligro. І це небезпека. Якщо говорити також про ці історії, які ви збираєте, які багато в чому вміщені у ваших текстах, розкажіть трохи про цю майстерню, як ви збираєте ці історії? Bueno, las encuentras precisamente por estar en constante movimiento, Якраз через те, що я постійно я перебуваю в русі, тому я її знаходжу. en constante contacto con gente В real. повному постійному контакті з людьми. Las historias las buscas y llegan a ti. Якщо ти шукаєш історію, вони тебе самі прийдуть. Yo soy un vicioso en la Ya. búsqueda de las historias, soy una especie Я вже такий дуже заангажований в тому, щоб шукати ті історії, щоб я в русі. estoy enfermo. Я навіть хворий цим. Yo voy a una cena con unos amigos y pongo el oído y nadie puede estar tranquilo porque de cualquier anécdota puedo sacar una historia. Я коли зустрічаюся зі своїми друзями, зразу нагострюю вуха, і вже всі знають, що я буду слухати всі ці історії, тому що будь-яка з цих історій, що вони мені скажуть, може мені знадобитися в моїй творчості. Si es demasiado comprometedora para ellos, luego tienen que convencerme para que no la publique. Так, якщо вона не зовсім зручна, то вони потім намагаються мене переконати в тому, щоб я її не публікував. А чи це... Es muy jodido ser periodista. Vicioso. Дуже складно бути журналістом, тому що це справді хвороба. Pero todavía me quieren. Але ще вони хочуть, не Quieren люблять. seguir entrenando conmigo. Yo a veces І хочуть digo, no, es que quieren contarme las historias. Es que І вони хочуть далі розповідати мені ці історії. Вони знають, що- porque saben que las voy a contar. І вони знають, що їх будуть потім розповідати, але Тобто опереджень це не викликає? Чи не викликає це опереджень? Те, що ви все записали. No, me gusta hablar con la gente. Me ні, мені gusta. дуже подобається бути з людьми. Sí. Тобто, неправильно трошки зрозуміли, чи у силу того, що ви як журналіст
Записуєте багато історій також, мабуть, особистих? Чи до вас не виникає з зовнішнього боку упереджень? Тобто через те, що ви про все можете розказати? Sí, me busco muchos problemas en ese aspecto, pero luego yo sé cómo, o sea, ya con la experiencia he sabido resolverlo o saber guardar algún secreto. Ну, я завжди мав певні проблеми з тим, але я вже навчився, вже маю певний досвід, що вирішувати ці питання і деякі секрети зберігати в собі, а дещо публікувати. Pero yo a mis alumnos a veces llega un momento en las clases que algunos se plantean si seguir o no, pero yo les digo que somos ratas. Я дуже часто своїм студентам, тому що є такі моменти в їхньому житті студентському, коли вони починають думати, чи продовжувати займатися, вивчати журналістику чи ні. А я завжди їм кажу, що ми повинні далі бути що ми повинні бути щурами. Que todo lo que se nos cuenta lo vamos a roer. Тому що все, що нам розповідають, ми повинні з'їсти. En mi caso Згризти. En mi caso es doble. Ну, мій випадок ще такий має подвійні два аспекти. Porque además soy novelista. Тому що крім того всього я ще й літератор. Y también puedo utilizarlos como personajes de ficción. І також можу їх використовувати як певних фіктивних персонажів. Un amigo mío me dijo una frase magistral un día. Один мій друг мені сказав одну чудову фразу одного дня. Le estaba contando cómo inventé un personaje que era mitad parte de un amigo de la infancia y mitad parte de un amigo de la actualidad. Я йому розказав цьому другу, що я придумав такий персонаж, який ніби такий, частина його була ніби друг мій з минулого, і друга частина цього персонажа ніби друг мій сучасний. Pero me dijo una frase genial. Але він мені сказав геніальну фразу. Me dijo, a mí no me inventes. Ти мені не придумуй нічого. Y luego los problemas más graves los he tenido con mi madre. Найскладніші проблеми я мав з своєю матір'ю. La última novela que he escrito, mi madre, es una gran inspiración. Останній роман, який я написав, моя мама, вона для мене таки дуже мене надихає завжди. Entonces, llegó un momento, bueno, la historia de mis padres, uno quiere creer que es inmaculada. Ну, історія моїх батьків, кожен думає, що це така бездоганна історія. Que se fueron fieles hasta la muerte. Що вони були дуже вірні один одному аж до смерті. Total, que yo no sé, pero parece que fue verdad. Я не знаю, але здається, що ніби так воно і було. Pero claro, había un problema en la novela. Але в цьому романі була певна проблема. No había tensión dramática. Не було якось такого напруги драматичної, не було в цьому романі. Entonces le dije a mi madre, mamá, Тому я сказав своїй мамі, мамо, mira, para que la novela funcione, tengo que inventarte un amante. Для того, щоб мій роман мав якийсь певний успіх, я мушу придумати для тебе якогось коханця. ¿Cómo lo quieres? ¿Lo quieres rubio? ¿Lo quieres moreno? Яким ти його хочеш? Смуглявим, світлим, ¿Lo quieres alto? ¿Lo quieres bajo? високим, низьким, ¿De qué nacionalidad? якої національності. Y en vez de tirarme un plato a la cabeza І замість того, щоб кинути мені якоюсь тарілкою в голову, y acordarse de mi padre muerto, і звичайно, нагадати мені про батька, який помер, me dijo, вона мені сказала, ¿te acuerdas de aquel chico griego que vino una vez, ти пам'ятаєш такого грецького хлопця, який одного разу que se приїхав, llamaba Dimitri? який звався Дмитрій? Y yo dije, mamá, por Dios, І я сказав, мамо, ти що, ради Бога? no lo has sido de obra, pero lo has sido de pensamiento, infiel. Це було, звичайно, це не було в дії, але це була якась така невірна думка про невірність, скажімо так. Qué gran decepción. Яке розчарування для мене це було. Pero qué gran materia.
o literaria. Але літературна матерія з цього всього. Mi madre dijo, bueno, son cosas de mi hijo, no se atreve. Ну, моя мама сказала, ну це справа мого сина, тому вона вже не наполягала. Pero cuando leyó la novela, Але коли вона прочитала мій роман, vio que ahí estaba el amante. але там якраз і був цей коханець в цьому романі. Y dijo, esto no puede salir. І вона сказала, ну це не можна публікувати. Y ahora está encantada, ahora dice, se ha quedado corto. Але вона зараз дуже здивована і сказала, все добре, все як має бути. En fin, eso. Ну, А наскільки часто ви використовуєте власне реальні історії як прототипи навіть для художніх образів? Чи у всіх випадках є прототипи, чи так? Чи у всіх випадках є? En todos los casos no, у всіх випадках, звичайно, не є персонажі реальні, pero en gran parte parten de una base real. Ну, в переважній більшості це є так. Частина від реальних людей. Aprovecho que voy conociendo cada vez más gente. Тому я завжди користуюся тою нагодою, що я постійно пізнаю нових людей. Y luego mi fantasía, mi imaginación, Ну, а потім вже моя mi фантазія, depravación моя уява, se dispara. і тоді вона вже вистрілює. Esto no creo que escandalice en la tierra de Sacher-Masoch. Я не думаю, що це якимось чином зробить скандал на землі Мазоха. Закера Мазоха. Que vivió aquí, nació aquí. Dios lo tenga en su gloria. Як часто вам, як журналістові, доводиться тримати диктофон у кишені? Тобто, що співрозмовник не знає про те, що він увімкнений? Eso siempre lo saben. Ну, це завжди вони знають, ті, кого я беру інтерв'ю. Sí. Lo utilizo. La novela anterior, se llama La cáscara amarga, está basada en una historia real de una mujer que me contó su infancia en la guerra y son horas de grabación. І в останньому романі я, звичайно ж, розповідаю про історію одну, яку мені розповіла одна жінка, і, звичайно, що все це я записував з її вуст. Aquí quise hacer un homenaje a un autor español que ojalá podáis estudiar en la universidad aquí. Також, звичайно ж, треба віддати належне одному іспанському письменнику, який, дай Боже, щоб ви тут вивчали. Se llama Manuel Chávez Nogales, Його звати Мануель Чавес Ногалес. que era un grandísimo periodista en la época de la República y de antes de la República. Це був дуже хороший журналіст часи республіки, Que inventó el nuevo periodismo який придумав нову журналістику 30 años antes que Truman Capote, за 30 років до того, як це зробив Труман Капоте. con dos cojones. Eso no se puede traducir. Bien. Pero que ha sido recuperado estos años, Якого знову ж таки почали вивчати в ці роки, porque era un hombre que no estaba radicalmente comprometido con ningún bando, ni con los nacionales, ni con la extrema izquierda. Era un hombre, un demócrata, un republicano, liberal, тому що це la була tercera España. Тому що це була людина, яка не мала ніяких зв'язків ні з якими політичними силами, це була людина демократична, ліберальна. І Cuando lo leemos ahora, vemos la absoluta capacidad de visión de la realidad que tenía y de anticiparse a lo que podía pasar. І коли ми зараз його читаємо, ми бачимо, яке він бачення мав абсолютно правильне бачення про ту реальність, яка була навколо нього, і як він міг передбачувати наступні події, які могли б відбуватися в житті Іспанії. Especialmente para aquí recomiendo un libro que escribió que se llamaba El maestro Juan Martínez, que estuvo allí. Хочу вам порекомендувати книжку, яку написав саме цей журналіст. El maestro Juan Martínez, Маестро Хуан Мартінес, que estuvo allí. який був там.
trata la increíble historia de un bailador de flamenco Там йдеться про історію, таку неймовірну історію танцівника фламенко, que se quedó atrapado en mitad de la Revolución Rusa який por, bueno, Moscú, en esa parte. También en Kiev, también. який якраз був в той час, коли була революція в Росії. Y en los años 30 el maestro Juan Martínez, que era un analfabeto, І в 30-ті роки цей маестро Хуан Мартін, який є безграмотним, le cuenta a Chávez Nogales cómo es absolutamente imposible que aquello fuera a funcionar. і він розповідає якраз цьому журналістові, що це було абсолютно неможливо, що Que el comunismo fuera a funcionar, que la що revolución комунізм, fuera a funcionar. він свої бачення ділиться з цим журналістом, розповідає про те, що це абсолютно неможливо, щоб комунізм був функціональним, що він функціонував. Es un libro genial, Це геніальна книжка. pero está escrito a la manera más pura del periodismo. Але він написаний дуже таким чистим, Para ella, чистим. un enamorado, un romántico. Aplauso para eso. Para el oído. Vale, perdón. Bueno, entonces, está escrito, es simplemente el maestro Juan Martínez le contó su vida a Manuel Chávez Nogales en París. Якраз цей танцівник якраз розповів цьому журналісту це своє життя Y él, в Парижі також. y él elabora un libro que es un reportaje, pero es una entrevista perfil, pero es una novela, no se sabe qué es. Es la modernidad en la manera de contar historias. Він ще не зробив дуже гарну книжку, і це просто неможливо передати словами. Це такий сучасний, модерністська форма, яка дуже влучно передає історії різні. Así Olga y Irene están apuntando el nombre para enseñarnos. Es obligatorio. Я б на цій хвилі, коли ви розповідаєте про певних авторів, яких можна повчитися, я б поставила одне запитання, власне, про ваших вчителів. Чи ви можете назвати тих, хто є вашими вчителями у досвіду? Carne y hueso De carne y hueso. o lo Які тих, що зараз, тих, що померли? Різні, диферентні. Bueno, yo he tenido muchísimos maestros y agradecido. Я мав дуже багато різних вчителів, і я їм дуже вдячний. Uno de los maestros que me enseñó el absoluto valor ético de este oficio fue Jesús de la Serna. Христос Деласерна – це один з авторів, який мене навчив цієї моєї професії. Otro que me enseñó a mirar el mundo han sido Miguel Ángel Bastenier, Miguel Ángel Bastenier, який також мене навчив дивитися на цей світ по-іншому. Carlos Elordi. Карлос Елорді. Bueno, yo reconozco muchos maestros, Manuel Vicent, Мануель Vicent, звичайно, що я мав дуже багато різних la вчителів. literatura de las sensaciones, bueno, pero claro, yo creo que me han marcado muchísimo las lecturas. Але я вважаю, що якраз дуже такий глибокий слід мені залишили читання. Y yo soy absolutamente ecléctico. Я абсолютний еклектик. Me ha marcado tanto la literatura hispanoamericana Мені залишила слід латиноамериканська література, звичайно ж. como la literatura centroeuropea І, звичайно, центроєвропейська література. de principios del siglo XX, Початку ХХ століття. como los franceses, Французька, для прикладу. como autores fundamentales en España que van desde Cela y Delibes hasta Galdós, por supuesto, que para mí es І, звичайно ж,
іспанські письменники від Делібеса до Гальдоса, які для мене є дуже важливими. Clarín, La Regenta. Кларін, твір Регенша. Pero este año del Quijote, este año de Cervantes sigo completamente deslumbrado por la maestría de Cervantes y por el reto a ser original. І зараз оце рік Сервантеса, який всіх нас навчив бути оригінальними, який всіх нас змушує бути оригінальними іспанських авторів. Hace poco leí un titular de un pintor español que se llama Bonifacio. Один іспанський художник, який називається Боніфасій, недавно я читав один заголовок його титула. El titular era muy corto. Заголовок дуже короткий його. Picasso nos jodió a todos. Пікассо всіх нас дістав. En el caso de los escritores, Cervantes nos jodió a todos 300 años antes que Picasso los escritores. А всіх письменників, нас, письменників, Сервантес нас дістав 300 років. Así que estamos mucho peor. Так що ми набагато гірші ситуації, ніж художники. І останнє запитання, яке б я хотіла поставити в контексті цього навчання, тому що згодом, я думаю, варто було би почати діалог, тому що наш час спливає. Запитання про те, я так розумію, зрозуміла з контексту, що ви, окрім всього, ще й викладаєте. І чого ви їх вчите? Ну, звісно, окрім того, що ви сказали, що журналісти мають бути як щирі. Que leer poesía al tiempo que se pasa. Щоб вони читали поезію, звичайно. Les enseño el respeto por el lenguaje. Я їх вчу поважати мову. El huir del tópico. Відходити від топіків. El aniquilar los eufemismos esos que quieren. Ліквідовувати ефемізми. Les enseño una cosa muy curiosa que a mí no me enseñaron. Una de las respuestas que llevan en sí yo creo que el germen del buen periodismo. Я їх вчу те, чого мене не вчили. Ту річ, яка якраз має в собі той паросток, той зародок справжнього журналіста. La respuesta es no sé. І відповідь на це, я не знаю, що робити. Я не знаю, чого. Los periodistas cuando les preguntan cosas siempre saben muchas cosas. Коли журналісти щось питають, вони завжди дуже багато чого знають. Y cuando no saben, tratan de esconder lo que no saben. А коли не знають, вони намагаються якось втекти, якось приховати те, чого вони не знають. Cuando tienes la honradez de decir no sé, коли ти маєш таку сміливість честь сказати, я не знаю, estás salvado porque a partir de ahí empiezas a saber todo. Тому що з цього моменту ти починаєш знати все. Y eso es fundamental. І це є фундаментально для цієї професії. Y algunas cosas más. No hay tiempo aquí de explicar. Pero con que aprendan eso me conformo. Але якщо вони це вивчать, цьому навчаться, то я згідний з цим. Мені цього достатньо. Me encanta hacerles llorar. Я дуже люблю змушувати їх плакати. Torturarles. Мучити їх. Luego me lo agradecen. А потім вони мені задякують. Дякую. Я б хотіла дати також можливість поставити запитання і прийти до такої більш живої розмови. Ви згадали про зло, вчинене там недавно, досить історії католицькою церквою. Мені цікаво, як вийшли з того конфлікту суспільства і церкви, в чому це зло полягало, і, ну, власне, чи це церква подолала, чи суспільство просто секуляризувалося, відділилося від церкви? Bueno, han hecho cosas terribles, pero también alguna cosa que puede salvarse. Звичайно, вони зробили багато жахливих речей, але такі речі, які
можна сказати, що рятували певні моменти. En el caso ese de la transición, yo creo que la Iglesia Católica no ha reconocido suficientemente su actitud vil de apoyar un régimen asesino. Тобто, коли той період, перехідний період, якраз я вважаю, що церква все-таки не зрозуміла свою роль негативну і не відмовилася від своєї ролі негативної, яку вона робила, яку вона виконувала під час режиму диктатури. Por otra parte, hay que reconocer que en los años 60 y años 70 hubo grandes focos en la Iglesia que eran contrarios al régimen activamente. І також треба визнати за церквою те, що в 60-70 років в церкві було дуже багато таких рухів, які були проти диктатури, яка існувала в той час в Іспанії. Pero ese gran pecado no lo han, ¿cómo se dice? Cuando los pecados no han hecho penitencia. Але цей великий гріх, який вона мала, підтримуючи режим, вона все-таки нічим не покаялася в цьому гріху. Так. En nuestro país todavía tenemos demasiados lazos con la Iglesia como para sentirnos propiamente laicos. Ну, ми в нашій країні дотепер маємо дуже багато різних зв'язків з церквою, і навіть ми відчуваємося якимось такими пов'язаними з нею. La Iglesia tiene más de 2000 años de historia y sabe Церква має більше ніж 2000 років історії, вона знає. Cuáles son los resortes del poder. І вона знає, що таке влада. En nuestro país el resorte que utilizan para el dominio del poder es la educación. І в нашій країні якраз цю владу, яку вона використовує, зараз вона більше її скеровує на навчання, на виховання. Creo que sin tanta preponderancia de la Iglesia en la educación en España seríamos un país mejor. Але я вважаю, що її вплив на освіту, на навчання є занадто великий. Я вважаю, що без такого сильного впливу ми б були кращою країною. En Wrocław había muchos grupos de estos que han ido a la jornada de la juventud. В Вроцлаві було багато груп, які якраз груп молодих людей. El espíritu crítico en la iglesia funciona así. Cantaban, por ejemplo, los españoles en la plaza: "Esta es la juventud del Papa". І я можу сказати, що там навіть співали різні пісні, навіть іспанці співали на площі, що ми є молоддю Папи. Esta canción también se la cantaban a Ratzinger o a Wojtyla. І цю пісню також її співали A Wojtyla, a Juan Pablo у II. Войтилі, звичайно, і сучасному, і попередньому папі. Тобто Пану Павлу II і попередньому папі. La coherencia del discurso es que si cantas "Esta es la juventud del Papa Francisco" y también a Ratzinger, es como cantar a Donald Trump y a Obama. Але справа в тому, що якщо ти саму пісню співаєш одному папі чи іншому, то ти саме що співати цю саму пісню Обамі або Трампу. No entiendo nada. Я в цьому нічого не розумію. O sea que un espíritu crítico no creo que esté bien instalado en una educación preponderante de la Iglesia. Тому я вважаю, що якраз той критичний дух, так, який ми в собі маємо чи вирощуємо, він не буде достатньо розвинутим, якщо на освіту має дуже великий вплив церква. Так я вважаю. Прошу. Ви в своїх текстах піднімаєте важливі теми історичні. А як вам виникла думка написати гастрономічний роман? A la vista está. Se ve. Кажуть, то ж видно по мені, що я астрономічний роман. Si no lo has deducido. No, hay una. Una invitación a una serie. Por vicio. Тому що, Me ocurre también decirte que por vicio. тому що я знову ж таки, це певна хвороба моя.
por degustar la palabra unida con la... Тому що мені подобається дегустувати слово, поєднане зі страхом. No, a través del gusto, del sabor, del oído. Mi literatura es una literatura de sentidos, escribo de música. Через смак, через дотик. Escribo del gusto, la Madeleine de Proust, que para mí es la tortilla de patata. Я пишу про смаки, мені подобається писати про відчуття. El gusto, el oído, el tacto nos lleva a esos territorios que no sabíamos Слух, estaban так, aquí y están. дотик, які нас ведуть в різні такі краї цікаві. Es asombroso a dónde te lleva. Ти не знаєш, куди тебе вони заведуть. Todo eso, el tacto, el sexo para mí es fundamental en toda mi obra. Todo, o sea, por eso, bueno, por esto. І, Sí, наприклад, і секс також є фундаментальним у моїй творчості, не тільки страви, не тільки смаки, не тільки слухи, не тільки відчуття, el oído, дотик, el gusto, смак, дуже багато чого. la vida. І життя також. Pero luego, bueno, Gordo es una novela disparatada. Ну, але цей роман гордо. Товстий називається цей роман. Se me ocurrió Він трошки такий дурний. a través del gusto, todos los capítulos tienen un plato. Він мені, я знаю, мені ця ідея прийшла в голову через певний смак. От бачите, всі ці розділи мають якусь там страву. De lo que me sugería ese bocado, podía inventar una historia que tenía parte de memoria y parte de ficción disparatada. І ті завжди, от ті страви, які я пробував, вони мені завжди мене надихали на те, щоб придумувати якісь історії, пов'язані зі смаком, пов'язані потім з якимись асоціаціями, які мені давав цей смак. Me salió una perversión, Вийшла якась така збочена річ, una especie de celebración de la locura y la lujuria a la vez. тобто тут така якась суміш такої, безумства, так? Y bueno, ahí está. Ну, але що вже? Ganó un premio. А вона отримала премію. El premio ese que dices tú de gastronomía literaria. Отримала премію літературної гастрономії. Наскільки цей жанр є такий популярний, є дослідний? Є таке, Для України є відомий текст Laura Esquivel, Matado por el Parque Musulmán. Y el género es... Yo creo que sí. Sí, y luego ya me pedían tantas cosas que hablara de este tema, me puse a indagar y me puse a hacer una especie de historia de la literatura a través del gusto o de lo que la gente comía en las novelas. Тому що мені дуже часто питають про те, на цю тему задають запитання, і я завжди говорю про те, що щоб вони це відчули. Тобто, Comían. що люди їли, щоб люди споживали. Desde el banquete de Platón hasta 100 años de soledad, Від банкета Платона до 100 років самотності. no te puedes hacer idea de lo que come la gente en la historia de la literatura. Можна зрозуміти, скільки і чого всякого їдять люди в історії літератури. Están todo el rato comiendo. Вони постійно їдять. Y cuanto más se supone que son países que menos comen, más comen. І на перший погляд країни, в яких не дуже там люди їдять, виявляється, що вони дуже багато їдять. Lo que comen los personajes de Thomas Mann es una cosa de vomitar. Те, що їдять персонажі Томаса Мана, це таке, що до знудити En може. los Badenbrock están todo el rato comiendo. Badenbrock. Ваненброк постійно також всі їдять. En James Joyce, Los Muertos, que es un relato maravilloso, que es una cena. Джеймса Джойса також, навіть мертві, це чудовий твір, звичайно, і бюджет. Es impresionante, comen muchísimo la gente en las novelas. Це дивовижно, але люди дуже багато, тобто персонажі дуже багато їдять. Якщо ми проаналізуємо літературні твори. Y se utiliza la comida como una, no solo como una puesta en escena, sino como un placer de degustar, de acompañar,
Тобто їжа використовується не тільки як щось таке, що є на столі, а це якраз такий якийсь момент насолоди, момент супроводжувати якісь певні дії от тим, тою насолодою споживання їжі, дегустації їжі. Muy fascinante. Це мене зачаровує. Ще запитання? Так, у мене насправді мільйон запитань, але я їх обмежу, кількість. Я вирішила обмежитися двома темами. Одна це поєднання вас як письменника і вас як журналіста, я потім більше скажу. Це ще не питання, це просто тема. І друге, це те, як ви смакуєте мову, але це одна із 4 офіційних іспанських мов. І повертаючись до першого, як ви, наприклад, ви інтерв'юєте людину, як ви розумієте, яка тема піде в репортаж, а яка в новелу? Це одне? І чи є якісь автори, які є або були заодно і журналістами, і письменниками, наприклад, Хемінгуей, для вас прикладом або навпаки антиприкладом? Sí, bueno, sí, no, y muchísimos. Є дуже багато їх. Bueno, generalmente cuando voy a hacer un reportaje, voy a hacer un reportaje. Коли я збираюся робити якийсь репортаж, то я роблю репортаж, взагалі-то. Muchas veces ocurre, como por ejemplo cuando ocurrió con esta señora que dijo que tengo muchas horas grabadas, esa mujer, yo fui a hacerle una entrevista y de repente me di cuenta que había una novela. Але бувають такі випадки, як я вже розповідав про ту жінку, яку я записував, яка мені коли почала, і коли я йшов робити репортаж, коли почув її історії, то я зрозумів, що там величезна кількість цих історій могла би послугувати для роману. Pero ya, bueno, es que está todo tan mezclado. Але все так настільки все перемішане. Es que para mí es lo mismo, es contar historias. Для мене все одно, що тобто треба розповідати певні історії. En mi libro anterior al último, Hotel Transición, В моїй попередній книжці, попередній сезону останньої книжки, es un libro que se llama Contar la música. ця книжка називається «Розповідати музику». Bueno, ese libro es, en teoría, es una especie de selección. Ну, ця книжка це ніби якийсь такий певний різновид об'єднання чи вибору, селекції, скажімо так. De perfiles de músicos a los que yo he tratado o sobre los que yo he escrito a lo largo de 2 décadas. Про різних музикантів, тобто репортажі про різних музикантів, з якими я мав контакти, про яких я знав впродовж 20 років. Cuando lo uní, Коли я все це об'єднав, me di cuenta que ese libro se había escrito solo, tenía una coherencia perfecta, sin que yo lo supiera, hasta que me puse a unirlo y dije, coño, aquí hay un libro. ця книжка, коли я потім все це перечитав, я побачив, що ця книжка сама по собі написалася. Тобто я, коли воно все так мені гарно лягло, я потім сам собі здивувався. El libro está escrito sobre una obsesión. Ну, ця книжка написана про певну таку Llevo пристрасть, величезну пристрасть. Llevo 2 décadas escribiendo sobre música Тут 2 десятиліття пишучи про музику, y he llegado a la conclusión de que es imposible, я зрозумів, що це неможливо. porque no puedes nunca hacer confluir 2 lenguajes tan distintos. Тому що дуже важко, практично неможливо, щоб впливали один на одного 2 такі різні мови. Yo solo te puedo acercar a la música, pero nunca te podré contar la música en la manera que tú la tienes que experimentar, que sencillamente por el oído, ahí le sonó. Звичайно, що я можу розповісти про музику, але я ж не можу зробити так, тобто я не можу своїми словами вплинути
на те, як ти розумієш ту музику, тому що ти повинен її розуміти тільки через те, як ти її сприймаєш. Contar la música no se puede. Розповідати про музику неможливо. Dice Elvis Costello que es como bailar la arquitectura. То як Львів Костело Лісов, те саме, що танцювати на архітектурі. Pues eso. Це є. ¿Y qué más? Sí, bueno, los que he citado antes. Sí, bueno, muchísimos. Звичайно, багато було таких Raro es el caso de los escritores que yo admiro que no hayan publicado en los periódicos. Дуже мало таких випадків є серед письменників, яких я дуже люблю, які не співпрацювали з газетами. Hablamos de García Márquez, por ejemplo. García Márquez fue periodista vivió del periodismo hasta que cumplió 40 años. Наприклад, Гарсія Мартін, він працював в газетах і він взагалі жив з журналістики аж до 40 років. Las novelas que publicaba no le daban para vivir. Ті романи, які він публікував, він з цього не міг жити, тому що вони були популярні. Luego vino el éxito de 100 años de soledad. А потім прийшов успіх його твору «100 років самотності». Pero él nunca dejó el periodismo. Але він ніколи не залишав журналістику. Que es lo que yo creo que me va a pasar a mí. Cuando la gente me Мені здається, що також зі мною це станеться. ¿tú piensas alguna vez dedicarte solo a la literatura? A la literatura no, a la novela. Мене часто запитують, а можливо ти вже в майбутньому присвятиш себе роману, чи літературі, написанню романів, чи літературі? No, yo siempre Я кажу, ні. andaré entre los dos géneros porque Я буду ходити між тими двома жанрами, es que es un vicio. тому що це хвороба, залежність. Дякую. Чи є ще запитання? Olga. Я хотіла просто повинна сказати розкажу, і напевно, що ти відповів на запитання, чому ти пишеш? Ти питав 30 авторів, і як би ти відповів на запитання, чому ти пишеш? Bueno, las respuestas, mis respuestas están en todas las que he elegido, porque aquí no están todas, tú lo sabes porque es Моя відповідь знаходиться якраз в тих всіх цитатах, які я вибрав. pero con todas las que he leído me identifico. Зі всіма ними я себе ідентифікую. Y aparte están triunfadas con lo que yo pienso. ¿Por qué? І крім того всього, вони якраз дуже раніше пов'язані з тим, як я думаю про це. І чому? Todas esas Всі вони. me parecen válidas y Всі вони мені здаються дуже цінними. sí, todas. Всі. O echas al menos algunas, a lo mejor. Я думаю, одне з останніх запитань. Ви дуже часто самі ставите запитання іншим. А сьогодні ставлять запитання вам. А ви на них відповідаєте. Що вам цікавіше? Чому ви надаєте перевагу? Más difícil contestarlas. Важче відповідати. Pero ya voy aprendiendo algún truco de los que me han respondido tantas veces, Ну, а я не можу використовувати певні трюки, тому що вже мені стільки разів відповідали. como para que la gente se pueda divertir. Для того, щоб люди трошки також свої працювали. Ahora, siempre me encantan las respuestas, siempre alguien que entrevisto las preguntas, las respuestas que más me fascinan son aquellas que dicen una cosa y la contraria a la vez. Завжди мене дуже приваблювало запитання, відповіді, коли я запитую дуже часто це не бувало, що мені відповідають ніби такі самі себе заперечуючи. Y en los dos casos tienen razón. І в обидвох цих відповідях вони праві. Eso es lo que todavía no he conseguido hacer yo. Оце я ще тепер не навчився робити. Cuando lo escucho me parece fascinante. Коли я таке чую, мені здається, це таким якимось чарівним. Porque yo creo que todos nos construimos sobre las paradojas. Тому що ми всі ніби як збудовані на певних парадоксах. Y que la verdad y lo contrario Тому що і правда, і те, що є протилежним до правди, es la construcción de lo real. це якраз те, що збудувало нашу реальність. Дякую. Так, ще одне, я думаю, останнє.
Чи були випадки, коли ваші тексти, журналістські або літературні надихали людей на якісь вчинки, і вони потім вам за це дякували? Me gustaría. Мені би хотілося цього. En el único caso que no me gustaría es en una novela que publiqué, se llama Joe Farinelli El Capone. Єдиний випадок, який би мені не хотівся, це якраз був трапився в романі, який я опублікував, який зветься Joe Farinelli El Castrato. Я Фарінелі Кастра. Esto no me gustaría que influyera a nadie. Я якраз в цьому випадку не хочу, щоб ні на кого ніщо не впливало. Pero en el resto, bueno, pues que aprendan un poco de... no sé. Ну, а стосовно іншого, хай трошки там вивчать, що дізнається чогось нового. Una experiencia que me ha marcado fue Ну, такий досвід, який я отримав, дуже такий корисний для мене досвід, який я отримав. vuelvo a esa novela de esa mujer que me contó su vida. Якраз стосується тієї жінки, яка розповіла мені про своє життя. Lo han adaptado al teatro. Вже, тобто вже є вистава цього твору. Unos estudiantes de la universidad. Її зробили студенти університету. Y cuando vi a aquellos jóvenes interpretar aquella obra con tanta pasión, yo... І коли я побачив цих молодих людей, які грали цю роль цього твору з такою своєю пристрастю, yo quiero pensar que en algo cambió su manera de ver я las хотів би cosas. думати, що в чомусь я вплив на те, що змінилося їхнє бачення світу і речей. Me siento contento con que en la relación íntima que el lector tiene conmigo cuando lee una novela, Я відчуваю себе задоволеним, тому що та інтимний зв'язок, який має читач зі мною, як автором твору, se quede con algo. я хочу, щоб якраз завдяки цьому зв'язку він залишався з чимось, збагачувався чимось. Дуже дякую за цікаву розмову і дуже цікаві відповіді. Дякую за переклад і дякую вам за увагу. Gracias.